Розділ 4 Смерть розбійника. Маріус закінчив курс класичних наук у той час, коли пан жільнорман покинув світ. Старий попрощався з сен-жерманським передмістям та з салоном мадам дете. І переїхав до кварталу Маре, де оселився у власному будинку на вулиці Фільдюкальвер. Крім Швейцара, у нього служила покоївка Ніколета, що заступила маньйон, і хворий на задишку Баск, про якого ми писали вище. У 1827 році Маріусові вийшло 17 років, повернувшись одного вечора додому. Він побачив у свого діда якийсь лист у руці. Маріусе, сказав пан жільнорман, ти поїдеш завтра до Вернона? Навіщо? спитав Маріус, щоб побачитися з батьком. Маріус здригнувся. Він думав про що завгодно, тільки не про те, що колись йому доведеться бачитися з батьком. Для нього нічого не могло бути несподіванішим, дивнішим. І скажемо також неприємнішим їхня розлука суперечила їхньому зближенню, яке не тільки викликало в нього досаду, але й здавалося тягарем. Не кажучи вже про їхні різні політичні погляди, Маріус був певний, що батько рубака, як називав його пан Жільнорман, коли був у доброму настрої, не любив його Це ж було очевидно, бо він покинув його. І передав іншим не відчуваючи його любові до себе, не любив батька і маріус. І це цілком ясно, думав він. Здивувався він так, що не став розпитувати діда. Він, здається, захворів, пояснив пан жільнорман, і просить тебе приїхати. А помовчавши, додав Виїжджай завтра вранці. Від фонтенів карета відходить, здається, о шостій. І прибуває туди ввечері. Поїжджай нею. Він пише, що треба поспішати. Потім пан Жіль-Норман зібгав лист і поклав його собі в кишеню. Маріус міг би виїхати того ж таки вечора і бути в батька на другий день уранці. Тоді з вулиці Булуа щовечора відходив деліжанс на Руан, який проїздив через Вернон. Але ні пан Жіль-Норман, ні маріус. Не подумали довідатись про це. На другий день, надвечір, Маріус приїхав до Вернона. У містечку починали засвічувати вогонь. Де будинок пана Понмерсі? спитав Маріус у першого ж стрічного. Він додержував поглядів реставрації і теж не визнавав свого батька ні бароном, ні полковником. Йому показали будинок. Він подзвонив. Відчинила двері жінка з лампою в руках. Пан Понмерсі?» – спитав Маріус. Жінка не поворухнулася. Це тут? допитувався він. Жінка, стверджуючи, нахилила голову. Чи можу я говорити з ним? Жінка заперечливо похитала головою. Я його син, сказав Маріус. Він дожидає мене. Він уже не дожидає вас, відповіла жінка. Тільки тоді помітив Маріус, що вона плаче. Жінка пальцем показала йому на двері до сусідньої кімнати. У низенькій залі, освітлюваній лойовою свічкою на каміні, було троє чоловіків один стояв, другий був на колінах, а третій в самій сорочці лежав на весь зріст на підлозі. Лежав полковник. Двоє інших були лікар і священник. Три дні тому полковник захворів на запалення мозку. Перечуваючи недобре, він зараз же написав панові жільнорману і просив прислати йому сина. Хвороба прогресувала. Перед самим приїздом Маріуса до Вернона полковник почав марити. Відштовхуючи служницю, він устав з ліжка з криком А син не їде. Я піду йому назустріч. Потім він вийшов з своєї кімнати і упав у передпокої. Він помер. Покликали лікаря і кюре. Лікар прийшов надто пізно. Кюре прийшов надто пізно. Надто пізно, приїхав і син. При тьмяному світлі свічки на блідій щоці полковника видно було сльозу, що викотилася з мертвого ока. Око згасло, але сльоза не висохла. Ця сльоза пояснювалася запізненням його сина. Маріус дивився на цього чоловіка, якого бачив вперше і востаннє, дивився на це статечне мужнє обличчя. На ці невидющі погаслі очі, на це біле волосся, на це дуже тіло, на якому подекуди помітні були темні смужки, сліди від ударів шаблею і червоні зірочки, сліди від куль. Він дивився на гігантський шрам, що поклав печать героїзму на обличчя, на яке Бог наклав печать добрості. Маріус думав про те, що цей чоловік, його батько. І що він помер і залишився холодний. Сум, який він відчував, був сумом, що його викликало б у ньому видовище всякої померлої людини. А в кімнаті тій панувало горе. Служниця схлипувала в кутку. Священник, проказуючи молитву, ридав. Лікар витирав собі очі. Навіть труп плакав. Зажурені лікар. Священик і служниця, не кажучи ні слова, поглядали на Маріуса він був тут стороннім. Маріус, розчулений дуже мало ніяковів і соромився свого становища в руках у нього був капелюх, він упустив його, щоб подумали, ніби від горя йому не вистачило сили тримати його, але цей вчинок викликав у нього муки сумління. І зневагу до самого себе. Хіба то була його провина він же не любив свого батька. Після полковника не залишилось нічого грошей від продажу рухомого майна ледве вистачило на похорон. Служниця передала Маріусові клапоть паперу. На ньому рукою полковника було написано Моєму синові. На полі бою приватерло. Імператор зробив мене бароном. Реставрація не визнає цього сплаченого моєю кров'ю титула. То нехай же прийме і носить його мій син. Ясна річ, він буде гідний його. На звороті полковник дописав У тому ж таки бою приватерло, один сержант врятував мені життя. Зветься він тенардьє. Останнім часом він, здається, мав корчму. В якомусь селі поблизу Парижа, чи то в Шелі, чи то в Монфармелі. Якщо мій син зустріне колись того Тенардіє, він зробить для нього все, що зможе не з побожної пошани до пам'яті батька, а з невиразної поваги до смерті, такої владної в серці кожної людини, Маріус сховав цей папірець. Від полковника не залишалось нічого. Пан Жіль-Норман звелів продати торговцеві старими речами його мундир і шпагу, сусіди пограбували сад і обірвали рідкі квіти, інші рослини здичавіли або пропали зовсім. Маріус прожив у Верноні тільки 48 годин. Після похорону він повернувся до Парижа і знову взявся до своїх юридичних наук навіть не згадуючи про батька, ніби той і не існував ніколи. Через два дні полковника поховали, а через три забули. Маріус носив креп на капелюсі. От і все. Розділ 5. Як, пішовши до обідні, можна стати революціонером. Маріус зберіг релігійні звички свого дитинства. Якось у неділю він пішов послухати обідню в церкві святого Сульпіція, саме до того вівтаря святої Діви, куди малого водила його тітка. Бувши в той день розсіяним та замріяним більше, ніж звичайно. Він став за однією з колон і непомітно для самого себе опустився на коліна біля вкритого утрехтським оксамитом крісла, на спинці якого був напис Пан Мабев, Титар. Ледве обідні розпочалася, як до крісла підійшов старик і сказав Маріусові: Це моє місце, пане. Маріус поспішив відсунутись, і старий сів на своє крісло. По закінченні відправи, коли замислений Маріус залишився стояти за кілька кроків від того крісла, старий підійшов і звернувся до нього. Вибачте, пане, що потурбував вас тільки но і турбую оце зараз, але ви, певно, вважаєте мене за дуже нечемну людину, і мені треба порозумітися з вами. Це зайве, пане, перебив його Маріус. Е, ні, це треба, настоював старий. Бо я не хотів би, щоб ви були поганої думки про мене. Я, бачте, складаю велику ціну цьому місцю. Мені з нього і обідня здається кращою. Чому? А ось я вам зараз поясню. З цього місця я впродовж багатьох років бачив одного бідного, симпатичного батька, який акуратно приходив сюди раз у два чи три місяці, подивитись на свою дитину, бо в іншому місці. Він з родинних обставин зробити цього не міг, йому перешкоджали. Приходив він тоді, коли знав, що сина його приведуть на обідню. Хлопчик і не підозрював, що батько його тут. Він сердешний, може, й не знав, що має батька, а батько завжди стояв за цією колоною, щоб його не бачили. Він дивився на сина і плакав він обожував його, бідолаха. А я це бачив. Це місце стало для мене священним, і я звик слухати обідню на ньому. Я волію сидіти тут, ніж на місці титаря. Я навіть знав трохи того нещасного батька. У нього був тесть заможна своякиня якісь родичі, що загрожували позбавити дитину спадщини, якщо батько буде бачитися з нею. Він приніс себе в жертву, щоб син його став колись багатим. І щасливим відібрали в нього дитину через політичні погляди. Я, звичайно, визнаю політичні погляди, але деякі люди не знають міри. Боже мій, не стаєш людина чудищем тільки через те, що вона билася під ватерло не можна ж через це розлучати батька з сином. То був полковник у Бонапарта, він, здається, помер. Жив він у Верноні. Де у мене брат кюре? І звався Чи то Пон Марі, чи то Монперсі? У нього ще був здоровенний шрам від удару шаблею. Пон Мерсі? спитав блідничий Маріус. «Е, Саме так. А ви хіба знали його? Пане, сказав Маріус. Це мій батько. Ого, то ви його син? скрикнув. Сплеснувши руками титар. Так, так, він мусить тепер бути дорослим. Ну що ж, бідолашне дитя, можете сказати, що мали батька, який дуже любив вас. Маріус подав старому руку і провів його до його квартири. На другий день він сказав панові жільнорману Ми з кількома товаришами збираємось поїхати на полювання. Чи дозволите ви мені відлучитись на три дні? Хоч на чотири, відповів дід. Гуляй собі. І, підморгнувши, тихо сказав своїй дочці. Якась любовна історія. Розділ шостий. До чого може спричинитися зустріч з Титарем? Куди поїхав Маріус? Ми побачимо трохи далі. Маріус був відсутній три дні, а повернувшись до Парижа, пішов просто до бібліотеки школи права і попросив дати йому комплект номерів Монітера. Він прочитав їх, прочитав усе про республіку та імперію. Прочитав щоденник на острові Святої Єлени Наполеона мемуари, газети, бюлетені, прокламації. Коли він у бюлетені Великої армії вперше зустрів ім'я батька, його потім цілий тиждень трусила пропасниця. Він пішов познайомитись з генералами, під командою яких служив Жорж Понмерсі, а між іншим з графом Ге. Титар Мабев, якого він відвідав кілька разів, розповів йому про життя полковника у Верноні, про його відлюдність, його квіти. Маріус повністю обізнався з цією незвичайною, благородною і лагідною людиною цим левом у вигляді ягняти, яким був його батько, віддавшись цьому студіюванню, що забирало в нього весь час і всі думки. Маріус майже не бачився з жільнорманом. З'являвся він тільки до столу. Коли його потім шукали, його вже не було. Тітка бурчала, старий жільнорман усміхався Е, йому прийшов час бігати за дівчатами. А іноді додавав Шорт, я гадав, що воно інтрижка, але це, здається, страсть. То й справді була страсть. Маріус починав обожувати свого батька. Разом з тим в думках його відбувалася якась дивна зміна, етапи її були численні і послідовні. Такі зміни властиві багатьом в наш час, і тому ми вважаємо за корисне простежити за ними і відзначити їх усі ця сторінка історії. З якою він познайомився, лякала Маріуса. Спершу його немов засліпило. Республіка, імперія були для нього досі лише потворними словами Республіка то гільотина в сутіні смерку, імперія шабля в мороку ночі. Він глянув туди і там, де сподівався знайти самий хаос темряви з незвичайним подивом. З домішкою радості та страху побачив іскристі зорі Мірабо, Вержіньо, Робес-П'єра, Камілла де Мулена, Дантона і сліпуче сонце Наполеона. Він розгубився, він відступав, засліплений сяйвом. Поволі, коли подив пройшов, він призвичаєвся до цього світла. Він почав без запаморочення розглядати події, він без жаху став вивчати людей, тепер перед його мисленним поглядом засяяли променисті перспективи революції і імперії. Обидві ці групи людей і подій резюмувалися для нього у двох величезної ваги фактах республіка, у верховності громадянських прав, повернених масам. Імперія у верховності ідей Франції, визнану Європою. Він бачив, як з революції виступав уперед великий образ народу, а з імперії великий образ Франції. І в своєму сумлінні він сказав собі, що це було прекрасно Ми не вважаємо за потрібне вказувати тут на пропуски, допущені маріусом. В його надто синтетичній оцінці ми описуємо лише хід його думок. Прогрес вимагає багато етапів у своєму розвитку. Зробивши це застереження раз назавжди, і для сказаного, і для того, що буде далі, ми продовжуємо. Маріус побачив, що досі свою батьківщину розумів не більше, ніж свого батька він не знав ні її. Ні, його, і добровільно накладав собі на очі пов'язку. Тепер він бачив і однією захоплювався, а другого обожував. Його мучили жаль та гризоти сумління, і він з розпачем думав, що все, чим повна його душа, він може відкрити тільки могилі. О, якби батько його не вмер, якби він мав ще його якби Бог у своїй добрості схотів би, щоб він був ще живий. Як кинувся б до нього Маріус, як кричав би він Я тут, батьку, ось я. У нас з тобою одне серце, я твій син. Як цілував би він його білу голову, як поливав сльозами його волосся, розглядав його шрам, стискував йому руки, обожував його одяг, цілував його ноги. О, чому батько помер так передчасно, не діждавшись правосуддя, не діждавшись любові свого сина, щось завжди ридало у Маріуса в серці. Разом з тим він став більш свідомий, серйозний, суворий і переконаний у правоті своєї віри та своїх думок. Щохвилини світло істини збагачувало його розум. Він неначе внутрішньо зростав і сам відчував це природне зростання, обумовлене двома новими для нього факторами батьком і батьківщиною. У нього неначе був ключ, який відмикав усе він з'ясував собі те, що колись ненавидів, і зрозумів те, чим гидував. Віднині він ясно бачив фатальне, божественне і людське. Призначення тих подій, що їх його навчали зневажати, і тих великих мужів, що їх його навчили проклинати. Думаючи про свої ще вчорашні переконання, які проте здавались йому такими вже давніми, Маріус обурювався і усміхався. Від реабілітації батька він природно перейшов до реабілітації Наполеона, але останнє признаємось, Далось йому не без труднощів. З самого дитинства його привчили дивитись на Наполеона поглядом партії 1814 року, а всі упередження реставрації, всі її інстинкти спрямовані були на те, щоб спотворити постать Наполеона вона ненавиділа його ще більше, ніж Робесп'єра. Вона досить спритно використовувала для цього в тому нації і ненависть матерів Бонапарт став якимось майже казковим чудищем, змальовуючи його перед уявою народу, схожою казали ми на уяву дитини. Партія 1814 року показувала його поступово під різними страшними масками, починаючи від тих. Що, будучи жахливими, залишаються величними, і кінчаючи тими, що, залишаючись жахливими, стають смішними від Тіберія до крокемітена. Отож, говорячи про Бонапарта, кожен міг сміятись чи ридати, аби в основі цього лежала ненависть. Маріус ніколи й не ставився інакше до цієї людини, як називали Наполеона, і до тих поглядів. Домішувалась ще природна його впертість у ньому сидів якийсь упертий чоловічок, що ненавидів Наполеона. У міру того, як Маріус читав історію, а особливо вивчав її по документах та інших матеріалах, завіса, що ховала від нього Наполеона, поволі роздиралася. Він побачив перед собою щось грандіозне, і подумав, що помилявся досі відносно Бонапарта так, як помилявся в усьому іншому, він бачив щодня ясніше. Підіймаючись угору поволі, спочатку майже знехотя, а далі з захопленням, і, немов притягуваний якимись непереможними чарами, він ішов спочатку ледве освітлюваними, а потім залитими світлом ентузіазму, сходами. Якось уночі. Він був один у своїй маленькій кімнаті під самим дахом, в нього горіла свічка. Він читав, спершись ліктями на стіл біля відчиненого вікна. З надвору до нього прилітали різноманітні мрії і мішалися з його думками Яке видовище, ніч. Чуєш якісь приглушені звуки, що долинають невідомо звідки. Бачиш, як неначе жаринка, Горить Юпітер У тисячу двісті разів більший, ніж земля блакить чорна, зорі блищать колосально. Він читав бюлетені Великої армії, гомеричні строфи, написані на полі бою. Подеколи бачив там ім'я свого батька і завжди ім'я імператора. Перед ним поставала вся велика імперія. Він почував, ніби в ньому здіймаються хвилі припливу йому здавалось моментами, що перед ним проходить батько і каже йому щось на вухо. З ним діялося щось дивне, він неначе чув барабани, гармати, сурми, розмірені кроки батальйонів, далекий, приглушений галоп кінноти. Час від часу очі його підводились до неба. І дивились на колосальні сузір'я, що блищали в бездонних глибинах, а потім знову опускались до книги, і він бачив, як там невиразно ворушились інші колосальні речі. Серце йому стискалось він був сам не свій, дрижав, ледве зводив дух. І раптом, не розуміючи, що з ним і чому він корчиться, Маріус устав. Висунув за вікно обидві руки і пильно глянув у морок, в мовчанку, в темний безкрай, у вічну безмежність, і закричав Хай живе імператор! Відтепер все було скінчено. Корсиканське чудище, узурпатор, тиран, потвора, що був коханцем своїх сестер, комедіант, який брав уроки у тальма. Явський отруйник тигр Бонапарте все це зникло з його душі і поступилося місцем блискучому сяйву, де на недосяжній Височині мехтів блідий, мармуровий привид Цезаря. Для його батька імператор був тільки любимим полководцем, перед яким схиляються і якому віддаються цілком, для Маріуса він став чимось більшим. Він був призначеним долею, будівником французького народу, до якого перейшло від римлян верховенство над всесвітом. Він був страшним творцем обвалу, продовжувачем Карла Великого, Луї XI, Генріха IV, Рішеліє, Луї XIV, Комітету громадського порятунку. Безсумнівно, і в нього були свої вади, і він робив помилки. Навіть злочини, тобто був людиною. Але й у помилках своїх він був величним, у своїх вадах блискучим, у злочинах могутнім. Доля призначила його змусити всі народи сказати це велика нація. Але він зробив більше він був втіленням самої Франції і завойовував Європу своїм мечем, а світ підкоряв собі світлом. Що виходило від нього. У Бонапарті Маріус бачив сліпучий привид, який завжди стоятиме на кордоні Франції, і охоронятиме її майбутнє. Деспот, але диктатор деспот, що вийшов з республіки і підсумовує революцію. Наполеон став для нього людиною народом, як Ісус є людина Бог. Як бачимо. Подібно до всіх нових адептів релігії його навернення сп'янило Маріуса, він прагнув приєднання і заходив надто далеко. Така вже була в нього натура. Потрапивши на схил, він майже не міг зупинитися, фанатичне обожування меча його захоплювало і ускладнювало його ентузіастичне ставлення до ідеї. Він і сам не помічав, що разом з генієм. Він обужує й силу, тобто вклоняється з одного боку божественному, з другого звіриному началу. Маріус обманював себе ще й багато в чому іншому він визнавав усе можна помилятися, йдучи ідучи до істини. У нього було якесь палке довір'я, що приймало все разом ставши на новий шлях і осуджуючи помилки старого режиму. Та, протиставляючи їх славі Наполеона, він спускав з ока, пом'якшуючи обставини та хоч що там. А дивовижний крок було зроблено там, де Маріус колись бачив падіння монархії, він бачив тепер піднесення Франції. Орієнтація його змінилася те, що було раніше Заходом, стало сходом він повернувся назад. Цей переворот. Відбувся в ньому непомітно для його родини. Коли під час цієї таємничої внутрішньої роботи Маріус зовсім скинув свою оболонку прихильника бурбонів та Ультра, коли він перестав бути аристократом і роялістом, а став цілком прихильником революції, глибоким демократом і майже республіканцем, він пішов до Гравера на ювелірній набережній. І замовив там сотню візитних карток із написом Барон Маріус Понмерсі». Це було лише дуже логічним наслідком зміни, яка відбувалася в ньому зміни, де все тяжіло до його батька. Але, не маючи знайомих, він не міг передавати ці картки через швейцарів і тому поклав їх собі в кишеню. Другим природним наслідком цієї зміни було те. Що в міру зближення з своїм батьком, з пам'яттю про нього, з усім тим, за що полковник бився 25 років, Маріус почав віддалятися від свого діда, примхливість пана жільнормана давно вже, казали ми, йому не подобалась між ними була незгода в усіх її видах, яка мусить існувати між серйозним молодим чоловіком і легковажним старим. Веселість Жеронта шокує і призводить до розпачу вертера. Поки в них були спільні політичні переконання, Маріус сходився на них з паном Жільнорманом, немов на мосту, а коли міст завалився, між ними лягла безодня. До того ж Маріуса невимовно обурювало те, що через якісь дурні міркування пан Жільнорман безжально відібрав його від полковника. Позбавивши таким чином дитину батька і батька дитини. Жаліючи батька, Маріус почав майже ненавидіти свого діда. А втім, як зазначили ми, нічого цього не помічали. Маріус тільки ставав дедалі холоднішим, мало говорив за столом в їдальні і рідко бував удома. Коли тітка дорікала йому за це, він лагідно відповідав їй, посилався на свої лекції. Вчення вдома, екзамени, збори тощо. Дід не зрікався свого непомильного діагнозу. Закохався, я на цьому знаюся. Час від часу Маріус зникав. Де це він буває? питалася тітка. Під час однієї з таких завжди недовгих відлук він, виконуючи залишений йому батьком наказ. Їздив до Монфармеля шукати колишнього сержанта, що брав участь у бою при Ватерло – корчмаря Тенардіє. Тенардіє збанкрутував, корчма була закрита, і ніхто не знав, що з ним сталося. Через ці розшуки Маріус був відсутній чотири дні. Він зовсім здурів, казав дід. Декому здавалось, ніби на грудях під сорочкою. Маріус носить щось прив'язане до чорної стрічки на його шиї розділ сьомий, якась спідниця. Ми згадували про одного улана то був правнук з батьківського боку пана Жільнормана, який жив гарнізонним життям далеко від родини і будь-якого родинного огнища. Лейтенант Теодюль Жільнорман відповідав усім вимогам, що їх ставлять до так званого красивого офіцера. У нього була талія дівчини, якась особлива манера переможно волокти за собою шаблю – і підкручені вгору вуса. До Парижа він приїздив рідко так рідко, що Маріус ніколи його не бачив, кузени знали тільки один одного на ім'я. Ми, здається, говорили вже, що Теодюль був улюбленцем тітки жільнорман, яка віддавала йому перевагу перед іншими родичами, бо не бачила його. Коли не бачиш кого небудь то легко припускати, що він обдарований усіма найкращими якостями. Одного ранку Жіль Норман повернулась у свою кімнату, схвильована настільки, наскільки це було можливо при її незворушливості. Маріус тільки но попросив діда дозволити йому поїхати на короткий час з Парижа, і казав, що хотів би виїхати сьогодні ж увечері. Поїжджай, відповів дід. І, підводячи вгору брови, додав Він часто не ночує вдома. Жіль-Норман пішла в свою кімнату дуже заінтригована і, підіймаючись сходами, вигукнула Це вже занадто. А потім запитала себе Але куди він їздить? Вона передбачала якусь сердечну, більш-менш недозволену історію, якусь жінку в сутіні, побачення таємницю. І була не від того, щоб сунути туди свого носа. Смакувати таємницю це однаково як першому довідатись про скандал, і святі душі не гребують цим. В одному з тайників ханжества є певна зацікавленість скандалами отож їй страшенно хотілося довідатись про ту історію, розважаючись від цієї цікавості яка хвилювала її трохи більше, ніж звичайно, вона знайшла полегшення в своїх талантах і заходилась обкидати заполуччю фестони однієї з тих модних під час імперії та реставрації вишивок, де стільки дірочок, перехрещених всередині. Робота була нудна робітниця в поганому настрої. Вона просиділа з нею кілька годин, коли двері її кімнати відчинилися. Мадмуазель жіль Жільнорман підвела голову. Перед нею стояв лейтенант Теодюль і віддавав їй честь по військовому. Мадмуазель жіль Жільнорман скрикнула від щастя Можна бути старою, можна бути чеснотливою, можна бути побожною, можна бути тіткою, але завжди приємно бачити, як у кімнату до тебе увіходить улан. Ти тут, Теодюль. гукнула вона. Проїздом, тіточко. То поцілуй же мене. Маєте, відповів Теодюль. І він поцілував її. Тітка жільнорман підійшла до свого бюрка і відчинила його. Ти проживеш у нас цілий тиждень? Ні, тіточко. Я сьогодні ж їду. Це неможливо. Але математично точно. Залишся, теодюльчику, я дуже прошу. Серце каже згода, інструкція каже ні. Справа проста нас переводять до іншого гарнізону. Ми стояли в мелені, а тепер стоятимемо в гайлоні. Щоб потрапити туди, треба пройти через Париж. Ось їй сказав собі Піду побачуся з тіточкою. Ось тобі за турботи. І вона подала йому десять луїдорів. Ви хочете сказати за приємність, тіточко. Теодюль поцілував її ще раз, і вона з радістю відчула що галуни його мундира подряпали їй трохи шию. А ти їдеш разом з полком верхи? спитала мадуазель Жільнорман. Ні, тіточко. Мені схотілося побачити вас, і я дістав спеціальний дозвіл, а мого коня вестиме мій денщик. Я поїду деліжансом. До речі, я мушу поставити вам одне запитання Яке? Хіба мій кузен Маріус Пон Мерсі теж від'їжджає. Звідки ти знаєш? здивувалась тітка, цікавість якої ще більше роздратувало це питання. Прибувши до Парижа, я пішов до контори деліжанців, замовити собі місце всередині. Ну, і одне місце на імперіалі було вже замовлене. Я бачив у списку прізвище того подорожнього. Яке Маріус Понмерсі». От розбешака!» – скрикнула тітка. О, Твій кузен не такий статечний хлопець, як ти. Подумати тільки, він ночуватиме в деліжанці. І я. Але ти з обов'язку, а він з розпусти. Ого. вихопилося в улана. Тут з мадмуазель Жіль Норман сталося щось незвичайне, їй спала на думку блискуча ідея. Бувши чоловіком, вона напевно ляснула б себе по лобу. А чи відомо тобі, що твій кузен не знає тебе в обличчя? звернулась вона до племінника. Так, я його бачив, але він ніколи не зробив мені честі помітити мене. Ви, значить, так і їхатимете незнайомими? Він на імперіалі, а я всередині. Куди ж їде цей деліжанс?» До Анделі. Туди, виходить, і їде маріус. Якщо так само, як і я, не вилізе десь дорогою. Я встаю у Верноні, щоб пересісти на гайлон, а куди поїде Маріус, не знаю. Маріус. Яке погане ім'я. І вигадали назвати його Маріусом. От звешся ж ти принаймні Теодюле. Е я хотів би зватися Альфредом. зауважив офіцер. Слухай, Теодюль. Слухаю, тіточко. І уважно слухай. Е я уважно слухаю, тіточко. Ти готовий? Так. Ну, Маріус відлучається з дому. Еге. Він подорожує. Ага. Він не ночує вдома. Ого? Ми хотіли б знати, що це значить? Якась спідниця. відповів Теодюль спокійним тоном людини з кам'яним серцем. І, посміхнувшись посмішкою, що виявляє впевненість, додав Дівча. Це ясно. скрикнула тітка. Якій здалося, ніби вона чує самого пана Жільнормана. Це слово дівча, вимовлене однаковим тоном і дідом, і внуком остаточно переконало її. Зроби нам приємність, вела вона далі. Простеж трохи за маріусом він тебе не знає, і тобі це буде легко. І оскільки тут фігурує жінка, то постарайся побачити її. Ти потім напиши нам про все це потішить твого діда. Теодюль не мав особливого нахилу до такого шпигунства, але його дуже розчулили десять луїдорів, і він сподівався на можливе продовження, отож він згодився виконати це доручення. Як вам буде завгодно, тіточко, сказав він і подумав собі от я й виконую роль дуенії». Мадмуазель Жіль-Норман поцілувала його. Ти не робив би так Теодюль, сказала вона. Ти людина дисципліни, раб інструкції, ти людина сумління та обов'язку, і не покинеш родини для побачення з якоюсь тварюкою. Улан скривив задоволену гримасу картуша, якого похвалили за чесність. Увечері того дня, коли відбувалась описана розмова, Маріус сів на імперіал деліжанса, зовсім не підозрюючи, що за ним стежать. Що ж до шпигуна. То той насамперед заснув. Сон був глибокий і сумлінний. Аргус хропів цілу ніч. Вернон. закричав на світанку кондуктор. «Зупинка у Верноні. Хто їде до Вернона? Тоді лейтенант Теодюль прокинувся. Е, добре. пробурчав він ще сонний. Я виходжу тут. Його пам'ять почала поступово прояснюватись. Він згадав тітку. Десять луїдорів та звіт, який мав скласти про поведінку маріуса, і всміхнувся. Його, може, й нема вже на диліжансі, подумав Улан, застібуючи свій мундир. Він міг вилізти в Пуассі, міг вилізти в тріелі. Якщо він не висів у Меланії, то міг висісти в манті, коли не висів у рольбуазі, чи не поїхав до Пассі, звідки міг звернути ліворуч, на евре. Або праворуч на Ларош-Гюйон. Нас Наздоганяй тоді його, тіточко. Що ж тоді я напишу старенький? В цей момент перед вікном деліжанса майнули чорні штани, які спускалися з імперіала. Чи не маріус це? подумав лейтенант. Той справді був маріус. Біля карети, плутаючись між кіньми та кондукторами, якась селяночка продавала пасажирам квіти. Даруйте квіти вашим дамам. кричала вона. Маріус купив найкращі її квіти. А це починає вже інтригувати і мене. сказав Теодюль, зіскакуючи з карети. Кому, чорт візьми, презентує він їх. Для такого прекрасного букета повинна бути справді гарна жінка. Я мушу подивитись на неї. І тепер, уже не виконуючи доручення, а задовольняючи власну цікавість, Мов собака, що полює для самої себе, кинувся він слідом за Маріусом. Маріус не звертав на Теодюля ані найменшої уваги. З Деліжанса виходили елегантні жінки. Він і не глянув на них. Здавалося, він не бачив нічого навколо. Ну, та й закохався ж, подумав Теодюль. Маріус пішов до церкви. Чудово. сказав собі Теодюль. Церква, це правильно. Побачення, присмачені трохи месою, бувають найкращі. Нема нічого приємнішого, коли переморгуєшся поверх бога. Дійшовши до церкви, Маріус не зайшов туди, а звернув і зник за її рогом. Побачення призначено на вільному повітрі. Сказав Теодюль. Подивимось на дівча. І він навшпиньки наблизився до рогу, за яким зник Маріус. Тут він остовпів. Затуливши обличчя руками, Маріус стояв на колінах на порослій травою могилі. Свій букет він уже порозкидав по ній. В головах могили стояв дерев'яний чорний хрест, на якому було написано білими літерами Полковник барон Понмерсі». Теодюль почув, як ридає Маріус. Його дівча було могилою. Розділ восьмий Мармур проти Граніту. Це сюди приїздив Маріус, коли вперше відлучався з дому. Це сюди повертався він кожен раз, коли пан Жільнорман казав Він не ночує вдома. Опинившись несподівано коло могили, лейтенант Теодюль зовсім розгубився він зазнав неприємного і дивного почуття. Що його неспроможний був проаналізувати, і що складалося з пошани до могили і пошани до чину полковника. Він відступив, залишивши Маріуса на кладовищі самого, і в цьому відступі була певна дисциплінованість. Смерть з'явилася перед ним в густих еполетах, і він мало не віддав їй честь по військовому, не знаючи, що написати Тітці. Він вирішив не писати зовсім, і відкриття, зроблене теодюлем відносно любовних пригод Маріуса, можливо, не спричинилося б ні до чого, якби завдяки одній таємничій і такій нерідкій випадковості, сцена у Верноні не відбилася майже зараз у Парижі. Повернувшись з Вернона на третій день уранці, Маріус, утомлений двома проведеними в Деліжансі ночами. І, відчуваючи потребу відсвіжитись від безсоння плаванням, швидко піднявся до себе в кімнату, скинув свій дорожній сюртук та чорну стрічку, яку носив на шиї, і пішов купатися. Пан Жіль-Норман, вставши рано, як усі здорові старики, чув, що Маріус повернувся, і, скільки дозволяли його старі ноги, швидко піднявся сходами до мансарди, де жив Маріус. Старому хотілося обняти внука і за одним заходом довідатись, звідки той приїхав. Але молодому треба менше часу спуститися, ніж восьмидесятилітній людині піднятись, і коли пан Жіль-Норман добрався до мансарди, маріуса там уже не було ліжко стояло застелене, і на ньому довірливо лежали сюртук і чорна стрічка. Так воно буде краще, сказав пан Жіль-Норман. За хвилинку він увіходив в салон, де сиділа Жіль-Норман за своїм вишиванням дірочок. Вступ його був тріумфальний. В одній руці пан Жіль-Норман тримав сюртук, в другій стрічку з шиї і кричав Перемога. Нарешті ми відкриємо його таємницю. Довідаємось кінець кінцем про його любовні пригоди. Ось у нас всі нитки роману. Я дістав портрет. І справді, до Чорної стрічки був почеплений якийсь маленький футляр з чагреневої шкіри, досить схожий на медальйон. Старий розглядав цей футляр, спочатку не відкриваючи його, з захопленням та гнівом зголоднілого бідняка, що дивився, як перед носом його проносять чудовий обід, призначений не для нього. Це ж, очевидно, портрет, на цьому я розуміюсь. Його завжди ніжно тулять до серця, ну й дурні ж вони, якась потворна дівка, а вони, ймовірно, аж тремтять. У теперішніх молодих людей препоганий смак. А давайте подивимось, сказала стара діва. Футляр відкривався, коли натиснути пружинку. У ньому вони знайшли тільки старанно згорнений клапоть паперу. Від тієї ж до того ж, засміявся пан жільнорман. Знаємо ми ті штуки, любовна записка. Давайте ж прочитаємо, запросила тітка і наділа окуляри. Вони розгорнули папірець і прочитали. Моєму синові на полі бою приватерло імператор зробив мене бароном, реставрація не визнає цього сплаченого моєю кров'ю титула, то нехай же прийме носить його в мій син. Ясна річ, він буде гідний його. Не можна переказати того. Що відчули батько з дочкою? Їх неначе заморозило холодом, що війну від смерті. Вони не обмінялись ані словом, тільки пан Жіль Норман тихо і немов до себе промовив Це почерк того рубаки. Тітка обдивилась папірець, перегорнула його на всі боки і поклала назад у футляр. У цей час. З кишені сюртука випав довгий чотирикутний пакетик у синьому папері. Мадмуазель Жіль-Норман підняла його і розгорнула синій папір. Там була сотня візитних карток маріуса. Одну з них вона передала панові Жіль-Норману, і той прочитав Барон Маріус Пон Мерсі. Старий подзвонив Увійшла Ніколета. Пан Норман Кинув на середину зали стрічку, футляр і сюртук. «Заберіть цей мотлох. звелів він. Ціла година минула в глибокій мовчанці. Старий і його дочка сиділи спиною один до одного і думали, можливо, про одне й те ж. Нарешті мадмуазель жіль Жільнорман промовила Мило. Через кілька хвилин. Повернувся Маріус. Перше ніж переступити поріг, він помітив, що дід тримає в руках одну з його візитних карток. Побачивши внука, старий своїм тоном буржуазної, глузливої вищості, в якому почувалося щось принижуюче, крикнув «Ого-го, то ти тепер барон. Поздоровляю. Що все це означає? Маріус злегка почервонів. Це означає, що я син мого батька, відповів він. Пан Жіль-Норман перестав сміятися і різко сказав Твій батько я. Мій батько? мовив тоді Маріус, спустивши очі і говорячи суворим тоном. Був скромний герой, який славою служив республіці і Франції. Він був великий у найбільш великих вчинених людьми подвигах. Він 25 років прожив на бівуаках, вдень під картеччю та кулями, а вночі в снігу, в грязі, під дощем. Він здобув два прапори, дістав 20 ран, помер забутий і занедбаний, а помилка його полягала лише в тому, що він занадто любив двох невдячних свій рідний край і мене. Для пана жільнормана цього було забагато. При слові Республіка він устав, або, краще сказати, схопився з свого місця. Кожне вимовлене Маріусом слово діяло так, як діє ковальський міх на горяще вугілля. Похмуре обличчя старого рояліста стало червоним, з червоного пурпурним, з пурпурного багровим. «Маріус – Маріус. гукнув він. Огидний хлопець. Я не знаю, ким був твій батько, і не хочу знати. Я нічого не знаю про нього і не знаю його. Знаю тільки, що всі ці люди були негідниками. Всі вони були жебраки, убивці, червоні ковпаки, злодії. Всі кажу, всі. Я не знав жодного з них іншого. Я кажу, всі, чуєш, Маріус, ти такий барон, як і моя туфля. Робесп'єрові служили самі бандити. Всі розбійники, хто служили Буонапарте. всі зрадники, які зрадили. Зрадили, зрадили свого законного короля. Всі боягузи, що втекли від англійців та просаків під ватерло. Ось що я знаю. Якщо пан ваш батько, був серед них, я не знаю його і не жалію за цим, тим гірше ваш слуга. Тепер горящим вугіллям був маріус, а пан Жіль Норман був ковальським міхом. Маріус весь тремтів, голова його палала. Він не знав, що робити. Він був священником, в якого викинули все його причастя, був факіром, який бачить, що прохожий плює на його божество, він не міг дозволити, щоб перед ним безкарно говорили такі речі в його присутності, топтали ногами його батька і хто його дід. Як помститись за одного, не ображаючи другого. Він не міг образити діда і не міг не помститись за батька. З одного боку священна могила, з другого біле волосся. Всі ці думки вихрилися в його голові, він був немов п'яний і хитався. Потім він підвів голову, пильно глянув на діда і громоподібним голосом гукнув Геть, бурбонів, і цю товсту свиню Луї вісімнадцятого. Луї XVIII помер чотири роки тому, але то йому було байдуже. Обличчя старого, збагрового раптом стало білішим, ніж його волосся він повернувся до бюста герцога Беррійського на каміні і глибоко, з якоюсь особливою величністю, вклонився йому. Потім він двічі повільно та мовчки пройшов від каміна до вікна і назад. Перетинаючи всю залу, паркет під його ногами тріщав, мов під кам'яною статуєю. Пройшовши двічі, він нахилився до своєї дочки, що дивилась на цю сутичку з оторопілістю старої вівці, і, посміхаючись майже спокійною усмішкою, сказав їй: Барон, як цей пан, і буржуа, як я, не можуть жити під одним і тим же дахом. І раптом Випроставшись, блідий, тремтячий, страшний, з облагородженим гнівом обличчям, він простяг руку до Маріуса і закричав Геть. Маріус пішов з дому. На другий день пан Жіль Норман сказав своїй дочці, Що півроку ви посилатимете цьому кровопивці по 60 пістолей і ніколи не будете говорити мені про нього. В душі старого залишався ще величезний запас гніву, і, не знаючи, як вилити його, він понад три місяці говорив своїй дочці Ви. Маріус і собі пішов обурений. Одна обставина, за яку треба згадати, збільшувала його роздратування. Домашні драми завжди ускладнюються такими дрібними фатальностями злоба росте. Хоч причини її залишаються такими ж. Відносячи з наказу діда Мотлох Маріуса до нього в кімнату, Ніколета, сама не помітивши, упустила, може, десь на темних сходах шагреневий медальйон, де лежав написаний полковником папірець, ні медальйон, ні папірець так і не знайшлися. Маріус був певний, що пан Жіль Норман Віднині він не називав діда інакше спалив заповіт його батька. Маріус знав на пам'ять ці кілька рядків і, власне, не втратив нічого. Але папірець, навіть почерк, ці святі реліквії були самим його серцем. Що зробили з ним? Не сказавши, куди йде і сам не знаючи цього, Маріус покинув будинок діда. Маючи при собі 30 франків, годинник і деякий одяг у дорожньому мішку, на вулиці він сів у кабріолет, найняв його на години і навмання поїхав до латинського кварталу, студентського краю. Що буде з маріусом?